Маргарита Вородовська, журналістка з нами на зв'язку. Маргарито, якщо ти мене не чуєш, то ти мені підказуй, тому що у вас там доволі голосно. Спочатку розкажи, що зараз відбувається в Копенгагені, чую якісь співи. Так, просто зараз вже закінчили співати. Зараз лунають «Слава Україні», до цього був гімн. Я трохи відійду, тому що дуже гучно. Я думаю, що тут десь близько 10 тисяч людей насправді. Я нереально вражена кількістю данців, українців і взагалі різних національностей, які сьогодні сюди прийшли. Тому що, чесно скажу, минулі акції у Копенгагені, на яких я була минулого тижня, були малочисельні. Цього разу це щось неймовірне. Акція розпочалася ще о 3-й годині дня біля українського посольства. Здебільшого там були українці. В них був вільний мікрофон, вони могли висловлюватися, говорили про те, що болить, закликали про допомогу. І далі, десь близько 4-ї години дня, всі рушили через цілий Копенгаген до російського посольства. Хочу вам пояснити зараз, чому це так круто, тому що данці, вони взагалі за своєю природою, вони не виходять на такі мітинги. Для них це якась супер незвичайна історія, і сьогодні цей мітинг був організований взагалі-то владою Данії. Це всі партії Данії, вони об'єдналися сьогодні в одну, і це теж унікальна історія, тому що вони не виходять на сцену разом і не говорять від усіх разом, тільки окремо. І тому місто сьогодні перекрили, і ми могли колоною рушити, що, повторюсь, абсолютно нетипова історія для Данії. Вони такого не роблять. Але ця колосальна підтримка, яку я побачила сьогодні, мене вразила. У всіх плакати. Всі знають фразу «Руський корабель іде геть», всі знають «Слава Україні», всі знають, хто такий Путін, і сміливо вигукують цю фразу, яку ми всі знаємо. І не тільки люди у натовпі, а й лідери партій дозволяють собі дуже стронг слова з приводу Росії, з приводу Путіна. Основний меседж у них сьогодні був такий, як і у всіх країн, які нас підтримують, повне засудження дій Російської Федерації, осуд ненависті, я би сказала, до Путіна. Вони сьогодні говорили про те, що Путін хотів зруйнувати нас, а навпаки об'єднав. І вони вражені тим, як українці стоять за свою країну. Це їх надихає, це їх надихнуло на цей мітинг, на те, щоб зібрати стільки людей. Бачите, скільки людей, це вже кінець мітингу, всі вони розходяться. Я спеціально вийшла завчасно, щоб поговорити з вами, тому що там просто було нереально щось почути. Стільки підтримки і стільки галасу. Навіть сьогодні лідер опозиційної партії Данії запропонував перейменувати вулицю, на якій розташоване російське посольство, на українську. Це шок, насправді. Вони надсилають нам зброю, наскільки я вже прочитала, це 2700 одиниць протитанкової зброї. Так само і Швеція нас підтримує в цьому плані. Я вже подивилася, була конференція. Вони готові приймати людей з України, які шукають прихистку, готові надавати будь-яку допомогу, яка потрібна українцям. І ще хочу сказати, що вони тут нереально вражені нашим президентом. Він для них тепер просто супергерой. Це вже як ікона якась. Вони аплодували Зеленському, вони в захваті від нього, вони захоплюються. І кажуть, що це їх надихає протистояти, це їх надихає допомагати. І ось так. Марго, дивись, знаєш, що цікаво відбувається зараз в європейських країнах? Поступово вони отямлюються і пропонують заборону цих пропагандистських російських помийок на кшталт Russia Today. А там же ж, як завжди, несеться, що, мовляв, ці мітинги, там вийшло 3 людини, це українці, оце колотять воду. Ти зараз повністю розбила цей міф. Я вам так скажу. Ці дні, я казала, була розчарована, тому що очікувала, що будуть приходити люди на мітинги, але це були мітинги від Асоціації українців у Данії, з якими я зараз спілкуюся, і це було дуже
неприємно, але сьогодні я побачила, що людям не все одно. І сьогодні було дуже багато телебачення. Все те, що відбувалося тут, транслювалося на данському телебаченні національному. Прем'єр-міністр виходила в натовп до людей, з нею можна було поговорити спокійно, запитати в неї що завгодно. У нас такого на акціях мало коли відбувається. І я думаю, що може від сьогодні данські медіа будуть більше говорити про Україну в ключі підтримки, тому що вони все ще тут за ці стандарти старі, я б сказала, вже журналістики, коли вони ще намагаються якось зберігати нейтралітет, але я сподіваюся, що це зміниться. Хоча від людей, кажу ж, колосальна підтримка і в соцмережах теж. Дякую. І просто данці пишуть в соцмережах меседжі до українців з тим, як ми можемо вам допомогти. У нас є будинок, ми можемо вас прихистити, тільки скажіть як. Дякую. Маргарита Вородовська, журналістка, нам розповідала подробиці того, що відбувається в Данії, в Копенгагені. Тримаємо з тобою зв'язок. Нам цікаво це дивитися і слухати, тому що це насправді надихає, така підтримка. І вся українська діаспора, гуртуйтеся, як кажуть росіяни, піднімайте воду, колотіть, аби чули і знали, що відбувається в Україні, про цю російську агресію. А ці стандарти, таке, коли перший солдат вступив на нашу землю, треба забувати про це.